Доброго дня. Мені пощастило бути мешканкою одної з найкрасивіших пам'яток архітектури. Власне, ми, як хороші господарі такого помешкання, вирішили подати проект бюджету участі, виграли ремонт на фінансування ремонту в нашому будинку. Але перед тим, аніж робити цей ремонт, нам потрібно було замінити старі електромережі, які вже були в дуже поганому стані. І постало питання обрання фахового підрядника по заміні електропроводки, оскільки проблематичним було в цій ситуації те, що не було ні схем старих електропроводок, тут була австрійська ще проводка, за Радянського Союзу була проводка і так далі, і потрібно було практично проводити роботу всліпу. Власне, не кожен би взявся за таку роботу, і будь-якого пересічного електрика ми би не могли закликати. Саме тому по рекомендаціях ми зупинилися на виборі Tesla Electro і дуже задоволені їхньою роботою. Поміняли все дуже фахово, дуже якісно, не пошкодили існуючу проводку і допомогли нам навіть, скажімо, у виборі, у рішенні такому, скажімо, креативному. Пан Олег, керівник, порадив на вході у вестибюль поставити нам підсвітку, якої колись раніше не було, і пізніше ви побачите, наскільки це вийшов вдалий хід і наскільки це вийшло красиво.